місяці без держрегулювання, а ціни вже зросли. Найсуттєвіше здорожчали яйця майже на 42%. Філе курятини вже від 80 гривень за кіло. Ціни на свинину теж побили рекорд, вперше перевищивши 100 гривень за кілограм. Представник Мінагрополітики оперував цифрами Держстату і сказав, що не бачить дефіциту м'ясної продукції на українському ринку. Водночас він констатував, що цього року українці споживають більше м'яса, ніж торік. Так само здорожчає і цукор. Його багато експортують за кордон. Нині, за даними служби статистики, середня вартість кілограма цукру становить 16 гривень 18 копійок. Вже скоро повністю запрацюють українські квоти на телебаченні. З 13 жовтня закон вступає в силу в повному обсязі. Згідно з документом, в ефірі загальнонаціональних каналів має бути не менш ніж 75% контенту українською мовою, а в ефірі регіональних – не менш ніж 50%. На вимогу Європейського суду з 1 жовтня Україна вводить нові правила врегулювання суперечок щодо опіки над дітьми при розлученні. Тепер права батька і матері в очах суду дорівнюватимуть. Зараз мати в пріоритеті, а опікуна дитини обиратимуть в залежності від матеріального та психологічного стану батьків. Таким чином в програші можуть опинитися безробітні матері. У листопаді повинні завершити приведення водійських прав до стандартів ЄС. Новий варіант документа оснастять чіпом. Діяти вони будуть від 5 до 15 років, а не 30, як зараз. Додадуть нові категорії – водій мотоцикла і водій триколісного транспорту. Щоб отримати водійські права нового зразка, заново здавати правила дорожнього руху буде не потрібно. Лише пройтиме догляд. Ціна переоформлення – 201 гривня. І нарешті бонус осені. Міжнародне рейтингове агентство Moody's підвищило кредитний рейтинг України до рівня CA2. Таким чином Moody's вперше за довгий час надало позитивний прогноз для України.